Не вірте банді! Не вірте!
що вчора на території колонії поступово все прибиралося, чебурилося, наводився зовнішній антураж для того, щоб показати, що буцімто в умовах колонії, у в'язничних умовах проводиться ретельне, палене на синагогу-патичному рівні обслуговування таких в'язнів, як Тимошенко. Не вірте цій брехні, це умана, в яку вони вас вводять. Буквально за півгодини все це обладнання буде вивезено з колонії. Буквально за півгодини воно все розчиниться, як ті потьомницькі села. Сьогодні вам водили куту. Ми наголошуємо на цьому завіра. Сьогодні вас вводили в оману і вам брехали, як і щодня. Режим, який бреше. Режим, який своєю брехнею сьогодні задуляє свою невість, своє трясополовство, свою неспроможність. Режим, який вже найближчим часом піде у небуття. Банду! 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 Тут уся Україна! Друзі, тут уся Україна! Всі в Україні суші, всі представники, всі сини та доньки, всі побратими і посестри! Для того, щоб наголосити представникам провідних світових заходів масової інформації! Вас ввели в оману! Вас знову обдурили! Вам показали брехню! Ви стали свідками брехні! Вас сьогодні відлучили від контакту з депутатами Верховної Ради, які мають за своїми функціональними обов'язками здійснювати функції контролю. Вам не дали сьогодні реальну інформацію. Вони нищать лідера української опозиції Юлію Тимошенко. Але жодні гради, жодні бури не спинять той великий поступ, який сьогодні шириться українською землею, повірте. Вони конають! Вони щезають! Друзі, і ми зайвий раз з вами тут для того, щоб наша лідерка почула голос всієї країни! Юля! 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 Найголовніше! Вся країна сьогодні говорить! Готова до голосу! Юля! Ми з тобою! Юля! Ми з тобою! Ми бачимо її! Сьогодні не буде! Ми не правда! Ми не можемо! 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 Ми не можемо!